Добрий день, я радий всіх бачити, є знайомі обличчя. Це чудово, що ми зустрілися і розпочинаємо зустрічі офлайн. Онлайн – це добре, але все ж таки живе спілкування, ніколи ніхто нічим замінити не зможе. До речі, я без маски, я вакцинований, тому в цьому плані, я думаю, можна бути спокійним. Тема нашої зустрічі – це Юрік Нарузов. Дуже часто, я вже сьогодні почув, і я сам вперше, коли з цією постаттю стикнувся, часто називають його Кнорозов, але він Кнорозов, і це вже доведений факт, такий є навіть в енциклопедіях. Юрій Валентинович Кнорозов народився у 1922 році у містечку Південне на Харківщині. Ну, сьогодні це майже межа міста Харкова. Народився у родині інтелігентів. У нього було два дня народження. Перше – за паспортом 19 листопада 1922 року, а друге, як він сам казав, з його слів, 31 серпня того ж таки 1922 року. Це на ті часи, на початок 20-го століття, на кінець 19-го, це нормальне явище. Тому що коли жінка народжувала дитину, то дитину не реєстрували в найближчий час. Могло пройти декілька місяців, півроку і більше. Тому фактично дата народження дитини не завжди співпадала з тією датою, яку згодом ставили у документах. Таким чином і у Юрія Валентиновича виявилося два дня народження. Сам пан Юрій не любив святкувати свої іменини, але радісно приймав вітання два рази на рік. І його учні, близькі, друзі це знали і вітали його і 31 серпня, і 19 листопада. Ну, до речі, у наступному 2022 році буде сторіччя з дня народження цієї дійсно видатної людини. Взагалі, дешифрування має дві постаті, великі постаті світового масштабу. Це Шампольйон, який розшифрував єгипетську писемність, і Юрік Нарузов, наш земляк, який розшифрував писемність народу майя. Майя – це народ у Центральній Америці, Південь Мексики та Гватемала. Ну, до речі, вони там мешкають і по сьогоднішній день. Як я вже сказав, чи давайте повернемось до родини нашого земляка. Батько – інженер будівничий доріг, автодорожник, але він працював і на південних залізницях, і в будівельних трестах, він міняв місце роботи. А мати Олександра Сергіївна – домогосподарка. Цікава біографія батька. Тут він вже у формі директора-полковника. Це Друга світова війна. Він працював у залізничній галузі. І вона, ця структура була на той час воєнізована. І він обіймав посаду директора-полковника. Тому більш старої фотографії, наприклад, 20-х, початку 30-х років, на жаль, я не знайшов. Родина батька була змішаною. Не дивлячись на те, що прізвище було українського походження, Кнорозов, мати була вихідцею з Кавказа. Батько був, дідусь, був вихідцем з України. За сімейними легендами, бабуся Юрія Валентиновича Кнорозова за однією версією була туркенією, за другою версією була вірменкою. І доля склалась дивно. За однією версією вона була туркенією, бездомною, яка танцювала і співала на вулицях міста Тіфліс, це сучасний Тбілісі, і була підібрана родиною багатого вірменського купця. Її удочерили, взяли в родину, дали виховання і виховали як вже вірменську дівчину. Згодом вона стала першою народною артисткою вже радянської Грузії і виступала під сценічним псевдонімом Марі Забель, театральна актриса. За другою версією, вона народилась у Західній Вірменії, в місті Бітліс, у 1858 році. І
Згодом також переїхала до Тифлісу. В Тифлісі жила велика вірменська громада і розпочала шлях творчий. Тобто стала, як вже сказав, актрисою. Яка з цих версій правдива, і до сьогодні ніхто толком сказати достеменно не може. Але вірмени дуже пишаються тим, що нібито бабуся великого лінгвіста була вірменкою. Хоча це документально не доведено. Мати Юрія Валентиновича з її родовідом все простіше. Уродженка Росії, з міста Великий Устюг, з родини разночинців. Батько і мати Юрія Валентиновича Кнорозова зустрілися в 1911 році в місті Санкт-Петербург. Роман тривав недовго, вони оформили свої відносини, стали чоловіком і дружиною. Згодом батька як інженера перевели до Харківської губернії, і вже після жовтневого перевороту ця родина осіла тут, на Харківщині. І в 1922 році, як ми вже з вами дізнались, народився сам майбутній великий лінгвіст. До речі, мати була дуже віруючою людиною. Вона наказала назвати сина Георгієм. Але за українською традицією в паспорті записали Юрко. Так Георгій став Юрієм Валентиновичем Кнорозовим. Дитинство пройшло у Південному, хоча в школі він навчався в Харкові. 46-та Харківська залізнична школа, саме там 7 років провчився і отримав неповну середню освіту наш герой. Будучи хлопчиною 5-річного віку, це дуже цікава особливість, коли його питали вже дорослого, як ви стали лінгвістом. Юрій Валентинович мав дуже гарне почуття гумору, хоча був дуже суворим на вигляд. І він казав, коли мені було 5 років, ми з братами грали в крокет, а родина була багатодітна, 5 дітей. В родині було 4 синів і 1 донька. Ну, Юрій був самий молодший. І брати засадили йому, вибачте, за вислів кулькою в лоб. Але кульки були ж не гумові, а дерев'яні. Відповідно, хлопець отримав травму і втратив зір майже повністю. Хоча вже в 5 років він міг читати і писати. Лікарі повернули йому зір, але не повністю. Хоча він не носив окуляри, але 100% зору він вже ніколи не мав. В школі вчився гарно, але був хлопцем непосидючим. Тобто, про такого в Україні кажуть, шило в одному місці. Школу закінчив добре. Була лише 1 четвірка. Всі інші – це 5. Ну, за тогочасною системою оцінювання знань 5 була найвищим балом. 4 – це дещо нижче. 4, на жаль, як на мене, це моя суб'єктивна особиста думка, у нього була з української мови. Так. Родина була російськомовна, і вони вважали себе російськими інтелігентами. Але, не дивлячись на те, що хлопець був непосидючим, грав на скрипці, писав вірші і непогано співав. Декілька фото Юрій зі скрипкою, до речі, цю скрипку він зберіг на все життя. Коли вже сам Юрій був дідусем, ця скрипка зберігалася в його родині. Вона була стара, пошарпана і напіврозбита. Але він її не викидав. Це пам'ять про його дитинство. І його шкільні фотографії. До речі, вчився також ще і в музикальній школі. Ну, мабуть, це гени бабусі допомогли йому. Бабуся була все-таки театральною актрисою. І Юра також мав хист до мистецтва. У 1937 році Юрій Кнорозов закінчив 46-ту залізничну школу міста Харкова і поступив на рабфак 2-го Харківського медичного інституту. До речі, до 1943 року в місті Харкові було 2 медичних інститути. Рабфак
Ну, люди більш старшого віку знають, молоді люди, можливо, ні. Це робітничий факультет для молоді, де молодих хлопців та дівчат готували до вступу до вищих навчальних закладів. На мій погляд, це показує те, що середня школа, вірніше, програма середньої школи в Радянському Союзі у 30-ті роки минулого століття відставала від тих вимог, які висували університети та інститути до абітурієнтів. Тому 2 роки вчилися на робітничому факультеті, вдосконалюючи свої знання. Ці 2 роки провчився і Юра. Він вчився, як я вже сказав, на рабфаці 2-го Харківського медуніверситету, інституту, вибачте. У 1943 році 1-й і 2-й харківські медичні інститути об'єднали в один, в той самий, який ми знаємо сьогодні під назвою Харківський медичний університет. Він мріяв бути психіатром, але він не пройшов медичну комісію. От саме із-за тієї дитячої травми, коли він втратив частину зору, він не пройшов медичну комісію. Звісно, він тоді ж і не мав змоги поступати на психіатра і подав документи на історичний факультет Харківського державного університету імені Горького. Ну, до речі, який згодом став називатися ХНУ імені Карасіна, який в тому числі закінчив і я, той самий факультет, тільки набагато пізніше. Можу сказати цікаву особливість, що на одному потоці разом з Юрієм Кнорозовим вчився не менш відомий, принаймні в історичних та археологічних колах, тоді молодий ще студент, а згодом дуже відома людина, професор Борис Андрійович Рамко. Я розумію, що людям, не історикам, це прізвище, можливо, нічого не кажуть. Але це дуже відомий український археолог. Його ім'я дійсно, ну, якщо не світового, то європейського масштабу. Член ЮНЕСКО з охорони пам'ятників залізного віку, ну, та таке інше. Там у професора Шрамка дуже було багато всіляких звань та титулів. Вони вчилися на одному потоці, тобто такий яркий поток був, зірковий, можна сказати. Будучи студентом-істориком, відвідував лекції з психології харківського професора Платонова. Все ж таки він цікавився цією темою. Його дуже цікавила етнографія і лінгвістика. Зацікавився шаманськими практиками, тобто шаманізмом. І зацікавився вивченням давньої єгипетської мови. Придбав підручник Гардінера, сучасний на той час підручник, модерновий, класний, новий. І самостійно розпочав вивчати давню єгипетську мову. Ну, як лунала давня єгипетська мова, ніхто не знає по сьогодні. Але він вивчав письмову мову, тобто читати тексти. Не для того, щоб розмовляти. Все було б добре, але німецько-радянська війна, та сама війна, яку наші бабусі і дідусі знають під назвою Велика Вітчизняна, 1941 рік. Він зіпсував Юрію Кнорозову чималий шмат його життя. Будучи визнаним недійсним до військової служби, внаслідок вже відомої травми дитячої, його записали у будівельну команду. Будівельну команду відправили у Чернігівську область будувати оборонні укріплення. Це був вересень 1941 року. Ми вже знаємо, що невдовзі здали Київ, був відомий київський котел, де в оточення потрапило 2 армії Південно-Західного фронту і окремі частини інших армій цього фронту. І саме там в полон здалося 670 тисяч радянських військовослужбовців. Доля будівельників цивільних, а це були і жінки, і чоловіки, була різна. Зі спогадами самого Кнорозова. Да. Ми з вами спілкувалися, що на початку, коли я зацікавився біографією цієї людини, в мене була та ж сама помилка. Юрій Валентинович, після того, як його будівельна команда розбіглася, розпочав шлях додому.
Він добрався до Південного, а жили вони з матір'ю. Батько був у Москві, працював у Москві. Брати, два брати були військові, один класичний військовий, інший військовий лікар. Ще брат був геодезіст, він жив в Краснодарі. Сестра Галина була лікарем-ендокринологом. Тобто вона мала таку військову спеціальність, що в разі війни їх лікарів також в першу чергу мобілізовували до армії. Тобто він залишився з матір'ю. Два роки окупації. Як жив хлопець? За його спогадами, поневірявся по Харківській і Полтавській областях у пошуках заробітку, щоб прогодувати себе і матір похилого віку, а також ховався від трудових мобілізацій, які проводили німці на окупованих, в тому числі і українських територіях. Вдалося йому влаштуватися на роботу в Артемівську школу. Артемівка там майже МРФа сьогодні. Але науку він не покинув. Оцей той самий підручник Гардінера йому дуже допомагав. Він самостійно продовжував заняття з давньої єгипетської мови і настільки просунувся у своїх практиках, що у самому підручнику знайшов 16 помилок. Це людина, яка вивчала мертву мову самостійно. Ну, про нього дійсно казали коротко, геній. І це він невдовзі покаже. Ми всі знаємо, що в лютому 1943 року Харків на один місяць ненадовго знову звільнила Червона армія. Саме за цей час Юрій Валентинович зміг з матір'ю виїхати, поки ця територія перебувала під контролем радянських збройних сил, на територію Воронезької області. Там він знову був призваний до одного з місцевих військкоматів, ну, людина молодого віку. Чому не у війську? Або уклоніст, або хворий. Признаний недійсним до військової служби. І він влаштувався вчителем історії до неповної середньої школи села Хоменкове Воронезької області. Все. Попрацював декілька місяців, і у жовтні 1943 року на запрошення батька, як вже сказав, батько працював у Москві, інженер-будівельник, поїхав до Москви. Здав документи, а документи він зміг вивезти з Харківщини, здав документи до Московського державного університету і був відновлений на другий курс, на історичний факультет. Але недовго щастя Юрія Кнорозова тривало. У березні 1943 року, ну, в жовтні він відновився, вибачте, в жовтні 43-го відновився, а в березні 44-го знову прийшла повістка до вже Краснопреснінського районного військового комісаріату міста Москви. Чому не у війську? Був визнаний годним до військової служби. До цього два військомати в Харкові та у Воронезькій області признавали цю людину негодним до військової служби. Признали годним. Признали годним, мобілізували до Червоної армії. З кінця березня 44-го він на дійсній військовій службі. Пройшов вишкіл у школі, яка готувала механіків для автомобільних підрозділів, і попав проходити службу в один з артилерійських полків Червоної армії. Мобілізований в жовтні 1945 року. Був наказ Президії Верховної Ради РСР про демобілізацію студентів, які не закінчили повний курс навчання. Згідно з цим наказом демобілізований, повернувся вже до Москви, до Харкова він не повернувся, до Харкова повернулася його мати. І після виходу на пенсію приїхав батько, от батько до Південного. Батьки тут продовжували своє життя. А він залишився у Москві. І був відновлений вже на третій курс історичного факультету Московського державного університету. У 1946 році у повоєнному Радянському Союзі відбулася, ну, в науковому світі визначна подія. Була організована перша археологічна експедиція. Офіційна експедиція мала назву «Хорезмська археологічно-етнографічна експедиція». Що вивчали? Хорезмський оазис – це Узбекистан. Хорезм – це давня цивілізація, дуже давня.
Відповідно, професор Сергій Толстов, до речі, який був керівником науковим, керівником Юрія Кнерозова, на цьому слайді, ось Юрій Кнерозов, у військовій формі, в картузі з медаллю і з гвинтівкою. Тоді археологи, етнографи, історики в експедиціях були озброєні, бо ситуація в радянській країні з бандитизмом була дуже погана. Це відомо як і з офіційних джерел. Ну, навіть якщо подивитися художні фільми, не всі ж люди можуть сидіти в архівах і вивчати кримінальні хроніки тих часів. Тому тоді археологи були озброєні. Вивчали давню хорезмську цивілізацію. Майже рік тривала робота цієї експедиції. Організатори – це інститут етнографії, директором якого був професор Сергій Толстов. До речі, він же був і деканом Московського, істфаку Московського державного університету, і директором Інституту сходознавства, ну і ще там менші посади обіймав. Тобто людина, як то кажуть, був багатостаночник, багатопрофільна людина була. І Кнерозов на матеріалах зібраних, ну, не повністю, а частково цією експедицією, написав дуже непогану дипломну роботу, захистив диплом у 1948 році. Якщо більш простою мовою, то тема дипломної роботи торкалася реліктів до мусульманських вірувань мешканців Хорезмського оазису. Довго промовляв я, але тема цікава. Ну, до речі, Кнерозов навчався на етнографічному відділенні історичного факультету Московського державного університету. Його керівник дипломної роботи, професор Толстов, рекомендував молодого перспективного хлопця до аспірантури. Ну, ті, хто закінчував вищі навчальні заклади і мріяв про наукову кар'єру, знають, що аспірантура – це мрія багатьох, багатьох випускників. Це була також мрія молодого Юрія. Але не взяли. Не взяли. Причина одна. Перебував на окупованих територіях. До речі, для багатьох в Радянському Союзі, повоєнному Радянському Союзі, хто особисто або найближчі родичі перебували на окупованих територіях під час Другої світової війни, це була величезна проблема. Дуже. Вона була не так дуже сильно видна, наприклад, під час керівництвом радянської держави Брежнєвим або там Горбачовим, наприклад. Але при Хрущові та Сталіні на цю графу в анкеті, а така була графа в анкеті, чи перебували ви або ваші родичі на окупованих територіях у роки там, тоді ще Великої Отечественної війни. На це зважали. І, відповідно, ця графа дуже нашкодила Юрію Валентиновичу. Ну, не став він аспірантом. Але його науковий керівник розумів, що хлопець перспективний. У нього талант, дійсно талант. Тому він його влаштував в музей етнографії в Ленінграді. Це той самий музей, який сьогодні називається Кунсткамера. Молодий фахівець отримав житло поруч з музеєм. В одному із сусідніх будинків йому дали кімнату, з, як він писав у спогадах, маленьку кімнату з великим вікном. І він розпочав вже роботу музейного працівника. І, до речі, як музейний працівник, я цим дуже пишаюся, що я двічі колега з паном Юрієм. Ми випускники одного факультету, одного навчального закладу, ну і ми музейники. Звісно, в різних установах, ну, але ж все ж таки. Але до теми, яка була його темою на дипломі, він не повернувся. До теми, до мусульманських практик у віруваннях населення Хорезмського оазису він більше ніколи не повертався. Він зацікавився писемністю майя. Є декілька версій, коли він звернув увагу на цю тему. Версія перша, що після закінчення історичного факультету Московського університету. Але вона не підтверджується ніким і нічим. Але от колеги і друзі пана Юрія стверджують наступне, що
На писемність Майя він звернув увагу, ще будучи студентом Харківського університету, коли вивчав давньоєгипетську мову. Тоді вже була проблема серед лінгвістів, яка вважалась невирішеною. Тобто вважалось, що розшифрувати писемність Майя просто неможливо. Про це писали німецькі вчені, іспанські вчені, які американські, до речі, які намагалися це зробити. Тоді Юрій звернув увагу, саме увагу, він не зайнявся цією проблемою, а просто звернув увагу на те, що є цікава писемність, яку ніхто не може прочитати. Раз. 1945 рік був визначальним у цій темі для Юрія Кнорозова. Радянський Союз захопив величезну масу трофеїв у Німеччині, Австрії. Все це вивозилось до СРСР. Ми знаємо там про залізничні состави, які гнали маршали та генерали Червоної армії. Знаємо, що солдати та сержанти в своїх чемоданах та рюкзаках також везли, що могли привезти в руках. І вивозили також предмети мистецтва. І таким чином вивезли всю Берлінську бібліотеку. Це декілька вагонів з книжками, рукописами різноманітними. І враховуючи, що ні маршалам, ні генералам, ні робітникам міста Москви ці книжки були не потрібні, то на вивантаження пригнали студентів Московського державного університету, серед яких був в тому числі і наш герой. Саме під час вивантаження він познайомився з трьома вже опублікованими у 1930 році рукописами Майя. Їх надрукували. І познайомився з роботою «Справи у Юкатані», так називається робота іспанського єпіскопа Дієго де Ланда. І його зацікавила ця тема. Але згодом була, як ми вже знаємо, Хорезмська експедиція, згодом був диплом, і ця тема, як то кажуть, лягла у шухляду. Але от після закінчення університету, після того, як він попав на роботу в Ленінград, він серйозно зайнявся цією роботою. І у 1952 році Юрій Валентинович опублікував свою першу статтю на тему про писемність Майя. У 1955 році Юрій Валентинович захистив дисертацію. Але для того, щоб дійти до цього фіналу, принаймні якось проміжкового, була пророблена титанічна робота. Наприклад, Юрій Кнорозов вивчив староіспанську мову спеціально для того, щоб читати роботу Дієго де Ланда в оригіналі «Справи в Юкатані». Тому що переклад не завжди може бути точний. І на захист. Захист запланували на березень 1955 року. Його робота, а керівником був той самий вже згаданий Сергій Толстов, ще його керівник науковий з студентських часів, Толстов добився того, щоб одразу Юрію Валентиновичу Кнорозову присвоїли ступінь доктора історичних наук, минуючи кандидата історичних наук. Ми з паном Олександром знаємо, що це таке, знаємо, наскільки важко стати кандидатом всіляких наук, не тільки історичних, і інших, математичних, технічних. А пан Кнорозов одразу став доктором історичних наук. Але напередодні захисту Юрій Валентинович побоювався, що його заарештують за антирадянщину. А справа в тому, що згідно з вченням класиків марксизму-ленінізму, писемність, згідно з Енгельсом, в тому числі, була тільки у класових суспільствах. Ну, а у Майя ж була писемність, яку ж ніхто не міг на той час розшифрувати, а він розшифрував. Але в одній з праць Енгельса знайшли таку цитату, що у Майя не було писемності. Тобто, противоріччя. Писемність має бути у
у народів, тобто вони вже мають класове суспільство з однієї сторони, а з другої сторони у Майя нема писемності. І він побоювався. Він же ж довів, що є писемність, вона вже розшифрована, що його звинуватять у ревізіонізмі марксизму-ленінізму. Це страшний гріх. Краще, вибачте, за хохму вбити стадо слонів, ніж піддати ревізії вчення марксизму-ленінізму на той час. 55-й рік. Да, звісно, вже при владі Микита, майже Микита Сергійович Хрущов, тоді триумвірат був Булганін, Хрущов. Тому він боявся арешту. Але все обійшлось добре. Все обійшлось добре, Сталіна вже не було, і на це так закрили очі. І таким чином Юрій Валентинович став доктором історичних наук, минуючи кандидатську стадію. Але незадовго до цієї визначної події в його науковій кар'єрі він одружився. У 1952 році Юрій Валентинович створив родину. Обранницею майбутнього генія стала Валентина Самкова. Також у 1955 році захистила дисертацію. Ось вона. Жінка в центрі у світлому одязі. Це дружина Юрія Кнорозова. Ну, от сам Юрій Кнорозов, а це студенти його дружини. Вона була мешканкою Ленінграда. У повоєнний час захистила дисертацію з філології, викладала російську мову у Ленінградському інженерно-будівельному інституті, а також в Ленінградському педагогічному інституті імені Герцена. Ну, відомий Герценівський інститут, як називали його тоді, називають його сьогодні. Викладала російську мову для іноземних студентів. Майже єдиними іноземними студентами в той час в СРСР були китайці. До речі, це були освічені інтелігентні люди на той час. І молода родина Кнорозових запрошувала часто студентів на чаювання до себе в гості. І під час одного з таких візитів була зроблена ця фотографія. Китайські студенти дарували молодому подружжю книги китайською мовою. У 1959 році Кнорозов вперше виїхав за межі Радянського Союзу. В Копенгагені проходив відомий конгрес американістів. Тоді, ми вже всі знаємо, було змагання між СРСР і США у всіх галузях, розпочинаючи від військової, науково-технічної, навіть гуманітарної. Хоча СРСР дуже часто програвав. І був дійсно нанесений удар по престижу американської лінгвістики, тому що радянський вчений, який мав мінімальне фінансування, все ж таки вперше розшифрував писемність Майя. А в США під ці завдання створили навіть цілий інститут. Ну і, звісно, це була ганьба. Один Кнорозов проти цілого інституту, і все ж таки 1-0 в пользу Кнорозова. Приймали дуже добре. Промова Кнорозова викликала фурор. І наукове співтовариство визнало його досягнення. Тобто в науковому світі мало зробити якийсь винахід. Треба, щоб ще й визнали колеги, що це дійсно винахід, а не шарлатанство. Дійсно визнали, що це дешифровщик писемності Майя, і він дійсно дешифрував, а це не шарлатанство. Таким чином Юрій Валентинович став всесвітньо відомою людиною. А у 59-му, коли він вже по приїзду з Данії в Копенгагені проходив цей конгрес американістів, йому надали окреме житло. Молодій родині, до цього вони мешкали в комуналці на Невському проспекті, дали окрему квартиру в такому районі Ленінграда, як Мала Охта. Ну, щоб було зрозуміло, це щось схоже на наше Павлове поле, за архітектурою принаймні. Мені доводилось бувати там. На той час це був щедрий царський подарунок. Бо більшість громадян СРСР де жили? Жили в комуналках. Жили в маленьких містечках, в бараках, на півземлянках та таке інше, в гуртожитках. Кнорозов
продовжував займатися улюбленою справою. У 1960 році у родини народилася донька. Ось вона, так, два фото. Це донька, звали її Катя, Катерина Кнорозова. Батько багато уваги приділяв родині і, власне, вихованню доньки. Не дивлячись на те, що він був відомою людиною, він багато працював, але у побуті він був дуже простим. Тобто надмінності ніякої не було. Доньку виховував, кожні вихідні присвячував саме їй. Вона була єдиною дитиною у родині. Вони обійшли всі музеї Ленінграда, їздили в музеї в Ленінградську область, ну, наприклад, той же Петергоф, там, або на Карельський перешийок, в Пінати, усадьба Ільї Репіна, до речі, також нашого відомого земляка. Згодом дівчинка отримала дуже цікаву спеціальність. Щось середнє між захопленням батька і спеціальністю мами. В школі почалось добре, хоча в старших класах виникали проблеми з математикою і фізикою. Ну, як у любого гуманітарія. Після закінчення школи Катерина Кнорозова поступила на Східний факультет Ленінградського державного університету і отримала спеціальність філолога в'єтнамської літератури. Вона займалася духовними творами у в'єтнамській літературі. Ну, дивна спеціальність, але затребувана. До речі, одним із центрів сходознавства у Радянському Союзі був саме Ленінград, ну, поруч з Москвою. На жаль, в Україні не дозволяли вивчати сходознавство на високому рівні. Ну, це окрема тема, вона дуже цікава. Це вже у дорослому віці Катерина Кнорозова. Але треба зазначити, що у Юрія Валентиновича до кола його наукових інтересів входила не тільки писемність майя. Він цікавився писемністю мешканців острова Пасхи, він цікавився протоіндійською писемністю, ну, це цивілізації Хараппи і Махенджо-Даро. А також він вивчав айнів. Айни – це корінне населення острова Хоккайдо, північна Японія, Сахалину та Курильського архіпелагу. І він щорічно очолював Курильську археологічно-етнографічну експедицію від Інституту етнографії. До речі, після захисту дисертації його керівник Сергій Толстов дав йому ще ставку у Інституті етнографії СРСР. Тобто він працював на двох роботах. До речі, Кнорозов висунув ідею про те, що заселення Америки відбулося на 20 тисяч років раніше, північною, або там південною, просувалося не з півночі, не південь, люди, на 20 тисяч років раніше, ніж зазвичай про це кажуть вчені і вважають вчені. Це цікава гіпотеза. Я не етнограф, я не буду судити, наскільки вона життєздатна чи ні, але вона існує і треба на це зважати. Перед вами найбільш відома фотографія цієї людини. Ну, це Юрій Валентинович з кішкою Асією, яку він називав Аспідом. Юрій Валентинович Кнорозов, не дивлячись на те, що він виглядав дуже суворо, це була дуже добра, чуйна людина. Не завжди зовнішній вигляд відображує характер людини. Він дуже любив котів. І коти дуже любили свого господаря. Є всілякі історії про те, що кішка Ася вважається співавтором декількох його статей. Як це відбувалося? Так, дійсно, професор працював над статтею, а кішка сиділа поруч або лазила по столу. І таким чином вона становилася співавтором цієї статті. Але ця сіамська кішечка жила лише декілька років в родині Кнорозових.
Найбільше 15 років. Жила звичайна дворова смугаста кішка. Ну, до речі, не збереглося її фотографії, принаймні у відкритому доступі. Можливо, десь у родині Кнорозових, але у відкритому доступі немає. На 8 років пережив свого господаря білий кіт. Остання тваринка, яка жила у родині Кнорозових. В побуті Юрій Валентинович був дуже простою, невибагливою людиною. За своїм зовнішнім виглядом не дуже слідкував. За цим слідкувала дружина, щоб там був випрасований, чистий там і так далі. Дуже прив'язувався до речей. Ну, як то кажуть, фетишист. Сподобалися мені ці черевики, я буду їх носити, поки вони не розваляться. До речі, пан професор так і робив. Поки річ повністю не приходила в непридатний стан, він від неї не відмовлявся. Телевізор майже не дивився, хоча батькам ще у 1959 році подарував телевізор. Для тих часів це було вау і фурор, така гарна техніка. Любив слухати радіо. Ну, це стара радянська звичка. Людей, які жили ще в епоху, до телевізійної епоху, радіо – основний засіб масової інформації, звідки люди дізнавалися про все, що діється у світі. Любив читати. Ну, який гуманітарій не любить читати? Але був вибагливий, любив поезію, переважно російську, і любив детективи. Детективи – це було його все. По телевізору, по телебаченню дивився тільки детективи. Тобто і всі інші програми його не цікавили. Дуже любив квіти. Пересаджував, обрізав, мив, поливав. Він любив квіти. І колекціонував спеції. Як людина, яка має частково східне походження, чи то вірменське, чи то турецьке, як ми вже з вами дізналися, досі ще не з'ясували точно. Любив спеції, колекціонував спеції. Магазини відвідувати не любив. Надавав перевагу базарам. Тобто він приходив на ринок, і він як риба у воді. А чомусь магазини він не любив. Надавав перевагу, як вже казав, ринкам. Тобто це була добра, звичайно, розумна людина. З приводу цієї фотографії. Про Юрія Кнорозова ходить більше байок, ніж, мабуть, він написав аркушів своїх наукових праць. А про те, що там екстравагантна людина, там з якимось дивним характером, якимись неординарними вчинками. Є одна з таких байок, що нібито до нього прийшли відвідувачі, коли він вже був на піку своєї слави. Але він чомусь не захотів їх приймати, от замотав голову бинтом, вийшов до них і сказав, ну я хворий, вже бачите, навіщо турбувати хвору людину. Це неправда. Це неправда. І відповідно, навколо цієї людини ходить маса-маса таких байок. Тому не вірте, у нього не було таких дивних виходок. Працював до останнього. Працював до останнього. У 1992 році він отримав ще одну квартиру. Тому що незадовго до цього, у 1984, за декілька років, у нього народилася онука. Онуку звуть Анна Маслова. Є слайд, ось ця маленька дівчинка, це онука генія. Онуку він любив, балував іграшки, подарунки зі всіх зі своїх експедицій там, або наукових відряджень. Щодня вони спілкувалися. Навіть якщо не могли спілкуватися особисто, дуже довго і багато спілкувалися телефоном. Зустрічалися кожні вихідні. Це був самий добрий дідусь на білому світі. Для онуки він робив все і любив її дуже-дуже-дуже. І три рази сказати «дуже», мабуть, це мало. До речі, будучи вже людиною похилого віку, у своєму заповіті Юрій Валентинович Кнорозов все своє рухоме і нерухоме майно заповів саме онуці. Не дочці Катерині, а онуці Анні Масловій. І у 1992 році
Інститут етнографії надав Кнорозову ще одну квартиру. Стару квартиру на Малій Охті залишили молодій сім'ї, тобто доньці, онуці. А він з дружиною переїхав у невеличку квартиру. Держава цінувала Кнорозова. До речі, вже повертаючись дещо назад, у 1977 році Кнорозов став лауреатом Державної премії СРСР. Сьогодні молодим людям не зрозуміло, що це за премія така. Ну, одна з найвищих нагород, в тому числі і у галузі науки. Ну, були різні номінації, в тому числі і в науці. До речі, після 1959-го, коли Кнорозов з'їздив в Копенгаген, його більше не випускали з Радянського Союзу. І не тільки тому, що була графа, перебував на окупованій території, боялися, що втече. Настільки знаменита людина, йому пропонували всі умови в інших країнах для роботи. Все, що ви скажете. Тому боялися, що переманять. І Юрій Валентинович не витримає спокуси. Тому з Радянського Союзу він виїхав у закордонне відрядження тільки в 1990 році. Ну, майже перед самим падінням тієї держави. Поїздка була до Гватемали. До речі, є фото, ось він у Гватемалі. Там президент Гватемали нагородив його великою золотою медаллю за вклад в розвиток історії народу майя, за розшифровку писемності. У 1995-му ось фото президент Мексики нагороджує Кнорозова орденом Великого Ацтекського Орла. Одна з найвищих нагород Мексики. Також Кнорозов удостоївся великої честі бути на прийомі у мексиканського президента. Це велика честь для багатьох. Дійсно, про цю людину у Центральній Америці знають більше, ніж у тій же Росії, де він мешкав свого часу, і в тій же Україні, де він народився і провів свою юність та часткову молодість. Незадовго до смерті, вже будучи людиною поважного віку, він створив іспано-майянський словник. Тобто сьогодні вже є словник, згідно з яким можна читати, принаймні, тексти. Помер великий лінгвіст у 1999 році, відносно недавно. Відносно недавно у нього стався інсульт. У лютому 99-го у нього стався інсульт, а наприкінці березня того ж року він помер у Єлизаветинській лікарні міста Санкт-Петербурга. Бо місто вже поміняло свою назву, отримало свою історичну – Санкт-Петербург. Дружина пережила чоловіка майже на рік. На початку 2000 року вона також померла. Валентина Михайлівна Самкова. Навколо ім'я Юрія Валентиновича спалахнуло декілька скандалів. Не дивлячись на те, що він заповів все своє рухоме і нерухоме майно своїй онуці, а враховуючи, що вона була неповнолітня, відповідно, мати була опікуном, одна з учениць Кнорозова на ім'я Галина Єршова винесла з дому Юрія Валентиновича його архів і його особисті речі, кажучи, що нібито він їй заповів, але документального заповіту у паперовому вигляді ніхто на ім'я Єршової ніхто не знайшов. Родина Кнорозових звернулася до міліції, і за допомогою міліції повернули речі, і саме головне – повернули архів. А архів був дуже-дуже поважним і солідним. Він збирав цей архів, все своє життя. І щоб запобігти подібним вчинкам, родина Кнорозових передала архів до США. В один з центрів по вивченню цивілізації до Колумбової Америки. І на сьогоднішній день всі папери, весь архів Юрія Валентиновича Кнорозова перебувають
у Сполучених Штатах Америці, у Думбартон-Оксі, якщо я не помиляюсь, там він знаходиться. Найбільше знають про Кнорозова у Південній Америці. Місто Меріда, штат Юкатан, там Кнорозову поставили пам'ятник у вигляді стели. На цій частині слайда лицева сторона, де Кнорозов зі своєю кішкою Асією зображений. А на тильній стороні стели ми бачимо письмена Майя. Про нього написали декілька книжок, малювали його портрети. До речі, ось портрет Кнорозова з кішкою Асією, ну, за відомою фотографією, написаний парагвайським художником Карлосом Бедоєю. В Росії про нього знають більше. Наприклад, у Російському державному університеті є навіть центр по вивченню цивілізації доколумбової Америки. Цей центр очолює та сама відома Галина Єршова, який приписують те, що вона винесла без дозволу рідні архів Кнорозова після його смерті. Вона написала навіть книгу про Кнорозова. Чомусь називають її біографічною. Біографічна родина Кнорозових не погоджується. Донька, онука з частиною того, що написано про їхнього відомого родича у цій книзі. Ну, про те, що він, наприклад, був екстравагантною людиною, там обмотував голову бинтами, коли хтось йому не подобався під час зустрічі та таке інше. В Україні пам'ять про цю людину майже відсутня, хоча і по сьогодні зберігся будинок, в якому він народився і жив. Цей будинок стоїть там, де і стояв, у селищі Південному. Тому ми маємо великого земляка, подарували ми його Росії, і, відповідно, відновлювати пам'ять про те, що Юрій Кнорозов наш земляк, і своє становлення як історик він розпочав саме в Харкові, в Харківському університеті. Випускником міг би якого і стати, але все ж таки 2 роки провчився, це не так вже й мало. Це треба робити. І таких відомих постатей, хто є вихідцем з України, якщо брати в цілому, дуже багато. І, на жаль, ми кидаємося відомими людьми, а потім кажемо, що нікого немає, у нас якась нецікава історія, і всі великі живуть і жили за межами нашої держави. Ну, от один з них Юрій Кнорозов. І дякую, що ви прийшли. У мене все. Якщо є запитання, будь ласка.